Воєнний стан і загальну мобілізацію в Україні продовжено ще на 90 днів. Відповідні укази підписав Володимир Зеленський. Також Верховна Рада ухвалила закон щодо відстрочки від мобілізації для ще однієї категорії військовозобов'язаних. Мова про співробітників ДСНС. Їх на фронт не відправлятимуть, оскільки в них багато роботи як в тилу, так і у прифронтових містах. Це розмінування і ліквідація наслідків обстрілів, евакуація населення та зведення укриттів, йдеться в пояснювальній записці до документа. Щодо ситуації на фронті. Росіяни, попри великі втрати, продовжують штурмувати Авдіївку, кидають в бій багато піхоти і дронів, повідомляють у Нацгвардії. Отже, як ворог змінює тактику? Дивіться далі в огляді. На Луганщині важкі бої. Ворог гатить з артилерії та мінометів, не полишає і спроб наступу. Напередодні окупанти вели штурмові дії біля Новоїгорівки. Марно. Українським захисникам вдається поповнювати обмінний фонд. В Україну зачем? Типа нацисти тут захищають мирне населення. Нам от це от. В окупованому Луганську напередодні у власному авто на смерть підірвався депутат так званого Верховного Совєта ЛНР Михаїл Філіпоненко. Він був причетний до організації катівень на окупованих територіях Луганської області, де військовополонені та цивільні заручники зазнавали нелюдських тортур. Сам Філіпоненко жорстоко катував людей. Воєнний злочинець раніше обіймав посаду так званого міністра внутрішніх справ терористичного утворення ЛНР. Бавовна в окупованому Донецьку. Напередодні там прилетіло по Республіканському центру безпілотних систем, який готує операторів БПЛА. Good morning to I'm from in Donetsk. It's very... Ворог продовжує біснуватися на Донеччині. Минулої доби армія РФ здійснила 18 атак на мирне населення. Під ударом 11 населених пунктів, двоє людей загинули. Це наслідки обстрілу села Багатир за день до того. Там росіяни вбили 3 мирних мешканців. Попри зусилля окупантів, наші воїни завдають росіянам серйозних втрат. Це кадри 3-ї штурмової. Оператори БПЛА виявили ворожу машину. Її ліквідували. На Бахмутському напрямку наші воїни відбили близько 30 атак противника. В районах Богданівки, Хромового, Кліщіївки та Андріївки Донецької області. В свою чергу, Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області. Ворог не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші захисники стійко тримають оборону та завдають окупантам значних втрат. Минулої доби на Авдіївському напрямку наші воїни відбили з десяток ворожих атак. Росіяни методично рівняють місто із землею. Місцеві виходять із підвалів лише за нагальної потреби. Це кадри евакуаційного рейсу «Білих Янголів». До Єлизаветівки вони приїхали, щоб вивезти дітей. Крайні вулиці цього села повністю прострілюються. Обстріли настільки потужні, що навіть сторічні дерева також вирізаються одним великим осколком. В руках улюблені іграшки, а в очах сльози. Кирило і Христина – останні діти, які лишалися у Єлизаветівці. Хочеш живий? Ну, так. А в школу? Хочеться, так. В якому ти класі? Восьмом. То твої? Ну, да. Як зовут? Соня і Ларі. Зараз ситуація, кажуть поліцейські, критична. Зараз вивозимо останню родину, в складі якої є двоє дітей. У родини багато речей, нам допомагають вивозити їх волонтери. За останній час з Єлизаветівки, Катеринівки та Очеретиного поліція та волонтери вивезли 15 дітей. Із вірою у Збройні Сили України Олена Томіна, Євген Соломін. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».